Кримінальне провадження відкрила Южницька поліція після звернення територіальної виборчої комісії. Про це голова ТВК повинна була повідомити під час чергового засідання. Комісія мала зібратися 12 січня, проте кворуму не було. Ще на вирішені свята багато хто празднує по-старому, так що люди ще не переключилися в новий період. Плюс ще холода, не всі змогли доїхати. Отак от. От і все. Голова ТВК Вікторія Сандюк принесла на засідання пакет документів. Це кримінальні провадження та ухвали суду. За нашою інформацією, кримінальне провадження стосується частини першої статті 358 Кримінального кодексу України. В цій статті йдеться про підроблення документів. Також за повідомленням голови ТВК перед засіданням вона отримала ухвали суду. Слідчі вимагають тимчасово надати доступ до оригіналів документів. Коли Южницька територіальна виборча комісія отримала протоколи по відкликанню з підписами, згідно законодавства, вони мають бути перевірені, тобто запити мають йти до Южницького державного реєстру виборців, чи виборці підписували ці протоколи, а також 10% має бути направлено в Южницьку поліцію для перевірки теж цих протоколів. Це було зроблено ще тим складом Южницької ТВК, і ми отримали відповіді. Отримали відповіді з державного реєстру виборців, що зараз він не працює, тому що у нас воєнний стан, тому перевірити, чи це є виборці, чи не є, ми не можемо зараз, ну, згідно відповідям з державного реєстру виборців. А з поліції прийшли такі відповіді. Згідно перевірці, відкрито кримінальні провадження. Сьогодні я отримала ухвали суду. От буквально сьогодні перед засіданням. Ось ухвали суду, тобто буде відбуватися виїмка документів. ТВК новим складом не зібралася вдруге. Голова зауважує, що призначить наступне засідання для оприлюднення документів. В поліції тривають слідчі дії. За нашою інформацією, вилучені оригінали документів відправлять на експертизу.